За офіційними даними, станом на 2019 рік в Києві 107 аварійних будинків. Найбільша їх кількість у Подільському районі – 34. Окрім будівель царських часів, у переліку є і радянські хрущівки. Тріщини на фасадах та металеві стяжки, якими стіни намагаються зібрати докупи – це характерні ознаки таких будинків. Окрім цього, вони визнані непридатними для проживання. Однак цей офіційний статус не має нічого спільного з реальністю. Будинки і досі заселені. Тільки на Подолі 5 таких непридатних хрущівок. Є проблемні будинки і без офіційного статусу. Це один з них. Знаходиться в Дарницькому районі. Проблеми тут почались ще у 2004 році, під час будівництва величезної багатоповерхівки у притул до хрущівки. Ось стільки у нас була капітальна стіна, була тріснута на такому розстоянні. Я не то, що потолок у мене, шифер, все. Я стояла у себе в прихожці, я могла читати зірки. Так було. У мене дуже багато знайомих перестали взагалі к нам ходити, це чесне слово. Вони коли прийшли, побачили, сказали, що більше ми к тобі ходити не будемо. Коли мешканці почали бити на сполох, що будинок руйнується, його укріпили за кошти забудовника. Однак руйнування не зупинилось. На сьогоднішній день стан будинку дуже погіршується. Люди відчувають потріскування в будинку. Я дивлюсь по нашому парадному, по-другому, там на п'ятому поверсі тріщини збільшуються, вже навіть випадають. Зробити з нього реконструкцію, це треба його стягувати весь в бандаж, там притягувати якісь троси, стягувати його, укріпляти. Власники квартир цього будинку ще у 2007-му створили ОСББ, щоб спільно захищати свої права та шукати варіанти порятунку. Однак дієвих механізмів вирішення проблеми таких багатоповерхівок немає. Закон про реконструкцію застарілих кварталів був прийнятий у 2006 році, але так і не запрацював. Причина – відсутність механізмів його виконання на практиці. Нова ж законодавча база тільки розробляється. Тож не дивно, що в Києві вже багато років падає ось цей будинок. Його вже давно прозвали «Пізанською вежею». Давати крен він почав ще у 60-ті, одразу після заселення. З тих пір так і падає.